За іронією долі, вулиці на житловому масиві Мирний носять імена відомих зодчих і художників. Шляхи тут і справді живописні, але не в естетичному сенсі. Викликати швидку, таксі, проїхати власним авто, велосипедом чи іншим видом транспорту, ба навіть пройти пішки. Для мешканців житлового масиву Мирний – це щоденний виклик. Денис Давидов – автор петиції до міського голови. На Мирному мешкає четвертий рік. З асфальтовим покриттям тут погано, каже, ледь не всюди. Минулому році комунальники оновили покриття лише там, де їздить 33-та маршрутка. Тоді ж на швидкоруч підлатали дороги на центральних вулицях – Росі, Весніна та Сурікова. В прошлом году, як ви бачите, вони зробили тут ремонт, він не простояв навіть і года. Тобто ми бачимо вже ями, тобто асфальт випадає. Вони чомусь його зробили кусками. Почему не сделали целиком, до сих пор нам непонятно. С дорогами просто ужасно. Есть такие улицы, по которым даже скорая помощь отказывается к людям приезжать. Потому что она просто не может проехать. Перпендикулярна вулиця Баженова така ж занедбана. 15-сантиметрові ями і пробиті колеса. Звичайні реалії місцевих. 15 сантиметров есть. Можно и диск погнуть, и резину разодрать. Елементарно. Колеса, вон пробитое колесо утром сегодня встало, пробитое колесо. Потому что ямы, вы же сами понимаете. Ну, это, конечно, жах, по-другому не скажешь. Проблема, ну, скажем так, очень большая проблема дороги на Мирном, очень. Это не одна только дорога, у нас их много. Проехать в тупик и спуститься на Кротова там вообще невозможно проехать. Просто. Там даже на велосипеді невозможно проїхати. Дорога до кладовища може стати останньою і для автівки. До вашої уваги – провулок Маковського. Ця дорога веде на кладбище, на дорогое, воно у нас називається, на нашому районі. Як бачите, дорога розбита, тут йдуть, ну, як би, везуть людей в останній путь. Бачите, а дорога розбита. Чесно, навіть не представляю, що там відбувається потім. Ну, таке воно має стояння, бачите. Це, я так розумію, завжди тут так було, так? Ну, так, от люди намагаються, як бачите, самі тут містами десь щось підсипали. Ну, так як дорога йде вниз, все це розмивається. Всі от кирпичі їхні, от це все, що тут є. А так можна ремонтувати кожен місяць машину. Місцеві розповідають, вони давно самі собі дорожники. Самі засипають ями гравієм, піском, зрізом асфальту тощо. Так робили і на вулиці Платова. Саме навозили, саме розкидали, саме це робили. Ну вже ж 7 років пройшло, понятно, вічно нічого немає, тим більше згори воно ж тече. Тут сюди донизу, тут теж самі гроші збирали, самі бетонірували, самі все робили. Ніхто там ніколи нам тут цих дорог не робив. Оце з самого, як почали ми тут жити. 74-го року, да. Спочатку возили той, як його, шлак, да, а потім це почали асфальт положили, тепер воно змило, тепер оце бетон вложили. Це все своїми силами, все своїми. На сусідньому житловому масиві Кротова ситуація інша. Тут об'їзну дорогу нещодавно зробили. На прибудинковій території нога ремонтників і не ступала. З тих пор, як построївся жилмасив Кротова, я думаю, що дороги внутрі домові, вони не були ремонтовані. Не думаю, що хтось там пам'ятає, щоб у нас ремонтували дороги. Як обанкротили шинний завод, про нас всі забули. Ще один сусід – Царське село. Пані Галина, місцева мешканка, розповідає, деякі дороги тут не ремонтували ніколи. Для прикладу, вулиця Оранжева, яка об'єднує житлові масиви Царське село з Кротова. Тут поселок строївся в своє час в основному силами шинного заводу, Трест-17, там домостроїтельний комбінат. Це виділялося для працівників цих заводів. В результаті заводи умерли. Соответственно, стройка закончилась. На этом участке, вот, как видите, асфальт когда-то был, но здесь он делался уже не так тщательно, как наверху. Срез договаривались, привозили хоть как-то ямки, но вы сами понимаете, что такое срез на дороге. Він моментально вимивається і не держиться. Спільна для всіх масивів біда, розповідають місцеві пішохідні доріжки. Тут, як і з асфальтом, є лише фрагментарно. Та й ті фрагменти далекі від ідеалу. Тому часто ходять прямо автошляхом. От іменно, да. Вот именно пешеходных зон дуже не вистачає, потому что я с ребенком иду и все время прячусь от машин. Очень не хватает, да, пешеходных зон, да, да. Складно йти пішки. Можуть збити легко як людину, так і тварину. Взагалі-то, як це одна з головних вулиць, це і та, що трошки вище. То по ній більшість народу і ходить. В магазини, в школи, в парикмахерські, на пошту.
або на зупинку громадського транспорту в тупік 12-го трамваю. Тобто рухається багато народу. Тобто йдеш в магазин, да, і постійно хвилюєшся, щоб тебе ніхто не зачепив. У нас дуже багато дітей ходять в школи, самі ходять і зі школи в школу, але у нас немає ніяких тротуарів. Якщо вони десь є, то вони не в такому стані, в якому можна ходити. Осінню, зимою там не пройдеш, там моментально по щиколотку грязі і води. И получается, что нужно все равно идти подороже, по дороге, по проезжей части. Зазначимо, станом на 23 квітня в Мирному почали відновлювати асфальтове покриття на вулиці Адміральській, проміжна між Весніна і Сурікова. Роботи проводяться уже близько 2 тижнів. І ця вулиця, зазначає прес-служба міськради, єдина, яку планують відремонтувати в цьому році. На інше, кажуть, грошей немає. Тим часом мешканці Мирного, Кротова і Царського села продовжують збирати підписи на сайті єдиної системи місцевих петицій. На момент виходу сюжету в ефір з потрібної 1000 підписів є 244. Бажаєте підтримати? До кінця збору ще 88 днів. Хочемо, щоб нам зробили вулиці не тільки центральні. Ну, во-первых, щоб довели до ума прошлогодній ремонт, який був. Вот. И хотя бы, чтобы от центральных улиц в сторону начали делать ремонт. Потому что центральные, да, скажем так, нормально, хорошо. Улиці. Чуть-чуть в сторону від'їжджаєш, все, дорог нет. Крилобережний, Олександр Наумов. Новини 9 каналу.